Віднедавна цей чудовий малюк став співробітником Центральної міської бібліотеки Дніпра. Подивіться на цього красуня. Його обов'язки – це арт-терапія, фотопозування та просто дарувати любов та радість усім оточуючим. Пухнастий малюк з'явився напередодні новорічних свят. Таким чином працівники хотіли привітати містян та зробити тематичні фотосесії. Але потім стало зрозуміло – кроленя стане співробітником і даруватиме позитивні емоції та працюватиме з читачами. Заступниця директорки пані Катерина каже, що це було кохання з першого погляду. Кроленя побачила в інтернет-об'яві. Малюк прибув до Дніпра з Синельниково. Йому 2 місяці виповнилося 24 грудня. Його назвали Лізун, бо він облизує все, що бачить. Ну, не все, а всіх, кого бачить, так буде вірніше сказано. Його майбутні обов'язки – це слухати читачів, бо у багатьох людей є комплекс, що вони не можуть читати вголос. Так, він буде сідати і слухати, бо він не вміє критикувати, він не вміє сказати «ай-яй-яй, ти не так вимовила звук», тим самим він буде допомагати людям, така собі арт-терапія. І ще його, мабуть, прямий обов'язок – це заохочування людей до бібліотек. Бо люди думають, що бібліотека – це жіночка в окулярах з фольмураром, тиша в бібліотеці. Ні, в нас не тиша, в нас є і кролі, і багато заходів. Не виключено, що Лізун матиме службове посвідчення. У майбутньому йому обладнають робоче місце, а зарплатню він отримує натурпродуктом. З фотомоделі наш кролик став співробітником бібліотеки, співпрацює з нашими користувачами, книги не видає, але психологом попрацювати може. З 2 по 10 січня в нашій бібліотеці проходять майстер-класи для дітей і відкриті показ мультфільмів. Дитячий зал у нас є на 4-му поверсі з ручними диванчиками. До цих заходів буде залучений і наш кролик Лізунчик, тому від його імені я запрошую батьків з дітками відвідати це.